Всесвітній день шоколаду – це свято не тільки для ласунчиків, але й виробників найсмачнішого продукту. Наша знімальна група відшукала у Дніпрі представника рідкісної професії – шоколад'є. Та запитала його про те, як обрати справжні якісні солодощі. Здравствуйте. Здравствуйте, ми вас ждемо, проходите. На прохідній шоколадної фабрики нас зустрічає головний технолог виробництва Дмитро Левченко. Шоколад'є готовий познайомити з основними етапами виготовлення смаколиків та дати поради споживачам. Якщо ви хочете убедитися в тому, що ви покупаєте шоколад, а не шоколадну плитку, потрібно звернути увагу на состав. Якщо в составі вказані тільки такі інгредієнти, як какао-масло, какао-терте, сахар, лецитин, сухі молочні продукти, ви можете бути впевнені в тому, що ви покупаєте шоколад. Якщо ж там вказані якісь рослинні жири, следовательно, это, скорее всего, подделка. Это шоколадная плитка. За словами шоколад'є, найважливіше у виробництві дотримуватися правильного температурного режиму. Для темних шоколадних мас плавлення проходить при 60 градусах тепла, для білих достатньо 50. Саме так народжуються якісні кристали какао-масла, які забезпечують продуктам твердість та блискучу поверхню. З посмішкою шоколад'є розвіяв найпопулярнішу оману. Білий шоколад – це настоящий продукт, содержащий в собі продукти какао-масла. Вот. І туди додаються також сухі молочні продукти, сахар, ванілін. Вот. А чому він не чорний? Тому що у нас є такий продукт, як какао-терте. Але це не робить білий шоколад менш шоколадним. В професії Дмитро більше як 10 років і щомісяця розробляє нові рецепти. Але не всі ідеї доходять до споживачів. Тому що потрібна згода як мінімум 15 фахівців. Создання опитних образців продукції, їх дегустація, затем виявлення каких-то негативних свойств или ненужных характеристик, замена ингредиентов, снова дегустация, изменение технологических параметров, и снова мы должны его попробовать. И это происходит до тех самых пор, пока все те, кто пробует этот шоколад, не восхищаются им. Зауважую, останній експеримент з додаванням солі у шоколад був вдалим. А ось над чим зараз роздумує, не зізнається. Каже, конкуренція у професії дуже висока. Кожен шоколад'є мріє вигадати щось новеньке та здивувати весь світ. Наостанок додає, що без роботи ніколи не залишиться, бо розширення гами смаків – процес нескінченний. Наталя Зборис, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.